1500 євро в Португалії може вважатись нормальною сумою. Але після витрат на оренду житла, продукти, транспорт може нічого не залишитись. Сьогодні порахуємо реальний місячний бюджет до останнього євро. Рахувати будемо за актуальними цінами, які ми бачимо зараз на 2026 рік. Почнемо ми з найбільших витрат – це оренда житла. Будемо рахувати на одну людину без зайвих витрат, але й без крайньої економії. А далі порахуємо, скільки буде потрібно грошей на всю сім'ю. Зараз ми живемо в Алгарве, і тому всі приклади я буду на даний момент наводити про Алгарве. Скільки коштує кімната? Вартість починається від 300 євро і до 600. Може і більше. Все залежить, що є в кімнаті і який розмір цієї кімнати. Наприклад, мій син живе в Албуфейрі, і він знімає одну кімнату за 600 євро. В цій кімнаті є туалет, душ і велика спальня. Одна кімнатна квартира може коштувати від 800 євро і вище. Так само залежить від району, де ви будете знімати, і що в цій кімнаті може бути. Наприклад, в тому році ми знімали однокімнатну квартиру, окрема спальня, зал, туалет і душ, кухня разом з залом, і ми за цю квартиру платили 1100 євро. Це без комунальних послуг. В цій квартирі були меблі, посуд, все необхідне для проживання. Чому в Алгарве довгострокова оренда набагато складніша, ніж в інших містах? По одній причині – це туристичний регіон. Сюди приїжджають люди відпочивати. І тому знайти житло швидко і на довгостроково дуже складно з тим, що власники здають своє житло туристам і заробляють непогано. Орієнтовно можуть здавати житло свої власники від 75 євро за добу і вище. І в місяць може виходити до 3000 євро вони можуть заробляти з цієї квартири однокімнатної. І тоді питання, скільки їм треба ставити для вас, щоб здавати в оренду, щоб вони нормально на цьому заробили. Звісно, їм це не вигідно, і тому житла в туристичних районах дуже мало. Ще один є важливий нюанс. Коли ви знімаєте житло в такому регіоні, як Алгарве, то завжди треба бути обережними, щоб на літо власники вас не виселили з цього житла. Для розрахунку витрат ми візьмемо середню вартість оренди однокімнатної квартири – це 1000 євро в місяць. І потім подивимося, що від неї залишиться. Скільки треба заплатити при заселенні в орендоване житло? Перший місяць – 1000 євро і останній місяць – 1000 євро. І також 2 депозита вашої місячної оренди. Це ще 2000 євро. Звісно, щоб ви розуміли, так буває не завжди. Може вам пощастити і вам прийдеться тільки заплатити перший місяць і останній. Але це дуже велика рідкість. Це ми ще не заплатили жодного рахунку і не купили продукти. А зараз поговоримо, скільки коштують комунальні послуги та зв'язок. Тут важливо розуміти, що літом ціна за світло буде дешевше, а зимою навпаки дорожче. Світло коштує літом орієнтовно 50 євро в однокімнатній квартирі. Зимою ця ціна може вирости до 100. Но ми беремо для розрахунку середню вартість 70 євро. Потім в нас ще є газ, балони, які ми купляємо. Один балон коштує 35 євро і нам вистачає з дружиною на двох на місяць. Якщо одна людина буде користуватись, можливо і на 1,5 місяця. Вода. В місті вода коштує також 25-30 євро. Якщо за містом приватний будинок, є такі випадки, що власники за воду не беруть. Але це дуже рідко. Тому рахуємо 30 євро вода. Далі. Мобільний зв'язок. Ми зараз користуємося з дружиною контрактом від компанії MEO і платимо за 2 сім-карти 21 євро в місяць. Сюди входить безлімітний майже інтернет по 20 гігабайт на місяць для кожного і 5000 хвилин на зв'язок. Є пакети різні, можна знайти і за 10 євро в місяць, можна і на акцію попасти, оплачувати дешевше.
Фіксуємо 15 євро на місяць для одної людини. Інтернет в нас також від цієї компанії і коштує в місяць 45 євро. Швидкість дуже добра, ми працюємо онлайн і нам з головою на двох вистачає, навіть коли приїжджають діти, інтернет дуже добре працює. І в загальному комунальні послуги в нас виходять 195 євро. Взимку витрати можуть збільшитись через вологість та опалення. Що саме головне для людини? Звісно, це продукти. І зараз ми про них поговоримо. Скільки коштують і що ми на ці гроші можемо з вами купити. В середньому для однієї людини вистачає на місяць 200 євро. Зараз ми не говоримо про ресторани, кафе і різні зайві витрати. На ці 200 євро можна купити собі дозволити м'ясо, рибу, овочі і фрукти. Овочі і фрукти тут дуже смачні і недорогі. Риба і морепродукти також тут є і багато, бо, звісно, тут є океан. Також тут дуже смачний хліб і недорогий, можна купити за євро 30, євро 50 власного виробництва мережі супермаркетів, які працюють в Португалії. Молочні продукти також 10-15 євро в місяць вам з головою буде вистачати. Сир тут дуже смачний, в Португалії власного виробництва, але такого сиру, як в нас в Україні, тут немає. І іноді ми купуємо в таких магазинах, як Lidl, Aldi, німецько-австрійські магазини, в них такі продукти є. Чай, кава на місяць вам обійдеться максимум 5-6 євро. На продукти фіксуємо на одну людину за місяць 200 євро. Цікаво також буде дізнатись, скільки ви витрачаєте на продукти в своїй країні в місяць. Напишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво почути також ваш досвід. Наприклад, в нас на двох на продукти виходить орієнтовно 500 євро в місяць. Я хочу, щоб ви розуміли, ця вартість я рахую в середньому. І для кожної людини може бути свої витрати, все залежить від того, як людина харчується. Ми зараз, наприклад, харчуємося 2 рази в день, займаємося спортом і вживаємо тільки корисну їжу. Ще додавайте в місяць для одної людини 20-30 євро, якщо брати додаткові витрати на каву, чай, тістечка в кафе, не вдома. Поки ще в бюджет можна вкластися, але якщо вам потрібен автомобіль, то ситуація дуже ускладнюється. Якщо вам цікаве реальне життя в Португалії з конкретними цифрами, зараз на каналі виходять 2-3 відео на тиждень. Ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб нічого цікавого не пропустити. А тепер давайте поговоримо про транспорт з авто і без нього. Якщо ви живете в Алгарве, то без машини буде вам тяжко. Але є автобуси і також є електрички, якими можна доволі комфортно користуватись і бути без машини. Ми зараз, наприклад, приїхали з Мадейри і деякий час без машини поки не купимо нову. І користуємося міським транспортом. Звісно, якщо ви будете їздити міським транспортом, то вам краще купити проїзний. Він коштує 41 євро в місяць і включає сюди і автобус, і електричку. Якщо ви хочете користуватись іншими видами автобусами, такими, наприклад, як Flixbus, іноді можна їздити за євро чи 2. Якщо ви будете мати автомобіль, то вам будуть потрібні гроші на пальне, страхування, технічний огляд, платні дороги, податок і ремонт та обслуговування вашого автомобіля. Ваші витрати на автомобіль. В місяць в основному це пальне, яке буде коштувати 200 євро в середньому. Все буде залежати, скільки кілометрів ви будете наїжджати. А якщо порахувати інші витрати на автомобіль за рік, то в середньому виходить 500 євро. Це податок і страхівка, не враховуючи ремонт автомобіля. Бо, як ми знаємо, автомобіль може рік проїздити без всяких поломок, а може і поламатися через 2 місяці. Транспорт ми фіксуємо 41 євро – це проїзний на місяць, і 200 євро на паливо, якщо у вас є власний автомобіль. В житті в нас бувають завжди побутові та непередбачувані витрати.
І давайте порахуємо, скільки на це в нас піде грошей. Наприклад, це ліки, побутова хімія, одяг, перукарні, документи та невеликі покупки. Залишок після продуктів ще не є вільними грошима. І на ці витрати ми можемо ще спокійно закладати 200 євро. Це той мінімум, який не потребує якихось екстрених випадків. І в нас виходить, що для одної людини на місяць потрібно 1860 євро. Це не враховуючи, якщо у вас є машина і ще інші витрати, які для вас можуть бути важливими. Чи можна так прожити? Так, звісно, можна жити. Чи комфортне життя при такому бюджеті? Не дуже. Буде трохи складно. Чи вийде щось відкласти? Я думаю, якщо ви зможете на чомусь зекономити, наприклад, не піти в кафе, не купити собі кави зайвий раз чи тістечка, то ці гроші ви, звісно, зможете відкладати. Але не більше. І ще не забувайте, що можуть бути непередбачувані витрати. Завжди в нашому житті так стається, коли ти починаєш економити, то щось таке може статись, що будуть потрібні додаткові кошти. Тому я би радив, якщо ви переїжджаєте в іншу країну, завжди мати з собою запас грошей. А якщо вже говорити за сімейну пару з 2 людей, ми навіть дітей сюди брати не будемо. Як ви думаєте, вистачить їм на місяць при таких розходах 1500 євро? А я зараз поясню, що в нас залишається так само, як і для одної людини. Це житло. Ми не збільшуємо. Якщо людина знімає однокімнатну квартиру, то зазвичай вистачає і на 2 людей для сімейної пари. Продукти і транспорт. На 2 людей вартість вже збільшується. Витрати на продукти 400 євро в місяць. І на транспорт, якщо 2 людини їздять, це 82 євро. Це ми ще не рахуємо витрати на дитину. 1500 євро на 2 в місяць – це вже складніша ситуація. Бажано працювати вдвох і отримати 2 заробітні плати. Місце проживання, звісно, змінює вашу ситуацію. Якщо ви будете жити не в Лісабоні, Порту чи Алгарве, а за містом, то вартість житла може бути орієнтовно в середньому за кімнату 200 євро, а за квартиру можна знайти за 500, за 600 євро однокімнатну. Але ви враховуєте дуже важливий фактор. Якщо ви будете працювати в місті, то вам треба буде чимось їздити. Не завжди за містом ходять постійно автобуси. Зазвичай це 3 рази в день. Вранці, вдень і ввечері. Вам буде необхідний автомобіль, а це додаткові витрати. Головне питання не в тому, чи можна прожити на 1500 євро в місяць, а чи залишаться у вас гроші після першої непередбачуваної ситуації у вашому житті. А тепер давайте підсумуємо все, що я сказав в цьому відео. На 1500 євро прожити можна, але буде дуже складно і не вистачати дуже багатьох побутових речей. Але якщо буде 1860 євро на одну людину, цього вистачить в середньому для того, щоб жити в Португалії. Якщо для 2 людей без дітей, то ми збільшуємо наш місячний бюджет до 2400, до 2500. Якщо у вас є ще діти, то можна ще збільшити на 500 євро, це мінімум, якщо ви хочете, щоб ваші діти комфортно жили в Португалії. Напишіть, який дохід для вас був би достатнім в вашій країні чи в країні, в яку ви хочете переїхати чи вже переїхали. Якраз для таких ситуацій в мене є покроковий гайд, в якому розписано, скільки грошей треба, де шукати житло, роботу, скільки треба грошей на продукти і всі інші витрати, які вам будуть необхідні при переїзді. Посилання на цю покрокову інструкцію я залишу в описі під цим відео. Якщо вам буде цікаво, користуйтесь. Також в мене є відео на каналі після 5 років життя в Португалії, мої роздуми, що я думаю, чи варто сюди переїжджати. Якщо вам буде цікаво, обов'язково подивіться.